відшиває форму демінерів для благодійної організації підприємства Артема Усуховського. За його словами, під час відключення електроенергії роботу не припиняють. Торік придбали дизельний генератор потужністю 8,5 кВт. Під час перебоїв з електропостачанням його запускають. Він живить прямострочні машини, верлаки, всю необхідну техніку для виготовлення виробів. Додатково там ми не можемо там включити там кондиціонер. Потужності генератора, каже, замало для лазерного розкрійного комплексу. Його використовують, коли електрику подають централізовано. А це, розповідає, не завжди за графіком. Графік, я так думаю, що ще не устоявся, він плаваючий, трошки не відповідає там дійсності, як в гарну для нас сторону, так і не в гарну. Техніка під час зміни джерела енергії по-своєму налаштовується, розповідає швачка Марина. Вона довше заводиться, скажімо так. Вона не відразу вмикається, а трошки як пробуксовує. Упродовж цього тижня доводиться двічі на день вмикати генератор, каже підприємець. І припускає, з часом перебої з електропостачанням позначаться на вартості виробів приблизно на 10%. Вона і так буде там здорожчувати, тому що в цілому, якщо там є, підвищується тариф, все це впливає на курс валюти. У зв'язку з тим, що сировину закупаємо ми в гривнях, але по курсу долара, а продукція буде здорожчувати. Інше швейне підприємство припиняє свою роботу під час відключень електроенергії, каже його директор Леонід Козловський. Тоді працівниці переключаються на роботу, яку можна виконувати вручну або йдуть додому. Потужного генератора дозволити собі не можуть. Як такий генератор коштував? Ну, такий, скажімо так, від 180 десь до 250 тисяч гривень. Самотужки ми, на жаль, цю суму зараз потягнути не можемо. Подавалися ми на грант, нам грант не виділили, на жаль. Обсяги відшитого зменшуються, а замовники оплачують готові вироби, говорить підприємець. Якщо відключення триватимуть, каже, зарплату працівницям доведеться зменшити. Якщо люди не будуть мати роботи, вони не будуть заробляти, вони будуть звільнятися, вони будуть шукати собі якісь другі місця. Зараз підприємство шиє цивільний одяг, зокрема плаття, сорочки, каже Леонід. На початку повномасштабної війни шили форму для військових. Потім не стало таких замовлень в зв'язку з тим, в принципі, в нас, може, і були б замовлення, але тоді почали масово в 22-му році чи в 23-му році масово відключати світло, і тоді замовлення вже перестали давати, тому що ми не можемо виконувати. Графіки погодинних відключень розробляються у відповідності до інструкції Міненерго. Про це відповіла Суспільному повідомленням заступниця директора зі зв'язків із громадськістю Хмельницькобеленерго Олена Гриневич. Визначальним фактором, який впливає на кількість черг, що знеструмлюються, є доведений Національною енергетичною компанією «Укренерго» ліміт, тобто дозволена величина навантаження для області. Крім погодинних відключень, нагадала, в електромережі стаються й аварійні пошкодження. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький.